наш ворог дуже підступний, він може замінувати будь-що. Це може бути і подвір'я, це можуть предмети бути побуту. Весною було, що чоловік підірвався, ногу оторвало. Это да. Я от не можу, навіть сестра двоюрна, я не можу до неї піти. У неї все заросше, я не пойду туди, тому що страшно йти. Там у борщовий парень, телят виганяв, я дивлюсь, розтяжка. Коли були расисти, там і ті самі, і ті. Як їх поставили? І розтяжки, і міни. Ну, ми особо не стикались, бо там нам сказали не ходити, ми не ходимо, де міни. Рухаючись Харківщиною, ми бачимо дуже багато посадок, які спалені, або такі, в яких дерева просто поламаті, от так, як, наприклад, зараз позаду мене. І ще ми бачимо вздовж доріг багато стендів, таких табличок, які попереджають про міну небезпеку. ДСНС активно встановлює такі таблички для того, щоб запобігти нещасним випадкам, пов'язаним із вибуховими пристроями. Це таблички, знаки мінної небезпеки. Ззаді мене знаходиться така табличка, їх на Харківській, по Харківській області дуже багато. Їх встановлюють наші представники ДСНС та офіційної влади. Тому що Харківщина є однією з замінованих територій нашої України. Тобто багато тут територій, які були під окупацією. Після деокупації тут дуже велика щільність замінування. Територія Липецької територіальної громади на даний час залишається одна з найбільш замінованих територій України. У зв'язку з дистанційним замінуванням з боку території держави-агресора нам надходять щодня по декілька заяв про виявлення місцевим населенням вибухонебезпечних предметів. Великий відсоток з них підтверджується. Серед підтверджених вибухонебезпечних предметів найчастіше бувають протипіхотні фугасні міни, нерозірвані артснаряди, залишки РСЗВ «Град». Також дуже часто трапляються гранати на розтяжках. Ми знаходимося в селі Липці на Харківщині. Це центр цього села. В селі багато побачили розбитих будинків і намагалися поспілкуватися з місцевими мешканцями. Ну, є територія, там луг замінований повністю, там ходити не можна. О, люди самі ходили, самі розмінірували. О, поля замінірували, теж не в'їдеш там. Тоже тут трактор взірвався у нас теж. Їхав, з'їхав з цього з поля цей Льошич. Теж взірвався. Ну, накидано кругом, а де шехти? Ми ж не будемо ходити дивитися, де вони є. Ну, якщо міна з міномета, що ж її не видно, що вона з міномета торчить, вона з крильями. А якщо снаряд торчить земля, видно, що снаряд. Там зграда, труба ця торчить, видно, що зграда. Ми ж не маленькі, кожен старається обійти його стороною, щоб не це саме. Не було неприємностей. Так що достається нам там хорошо, звісно. Там у борщовий парень, телят виганяв, я дивлюсь, розтяжка. Каже, я вже не збирав кучу, вже як наші прийшли хлопці, він визвав їх, пооддавав йому все, там ящик. Для громадян, які повертаються в свої помешкання на деокуповані території, небезпека може дуже бути великою та смертельною. Тому що всі ми розуміємо, що військовослужбовці Росії, вони проживали в цих будинках, тобто тимчасово. Вони, ну, всі ми знаємо, що наш ворог дуже підступний, він може замінувати будь-що. Це може бути і подвір'я, це можуть предмети бути побуту, заміновані пральні машинки, дитячі іграшки, будь-що, будь-який предмет побуту. Тому не бажано повертатися в ці будівлі, в свої помешкання, поки не, ну, їх не обстежили наші сапери. Ви приїхали і кажете, що там все заросло було. Не страшно було в траву ступати? Ні, у мене все на там дорожки були. У нас, во-первых, плітка во дворі, а около двора. Ну там же ж люди все равно що-то. Ні, там не страшно. А там вже, ну там же сусіди були, сказали, що там не було. Там десь в огороді була, міна стояла. Я от не можу, навіть сестра двоюрна, я не можу до неї піти. У неї все заросше, я не пойду туди. Тому що страшно йти. Нам сказали, на Чубурову гору не можна ходити на саму до вулицю, коли були расисти там і ті самі. І ті, як їх поставили, і розтяжки, і міни. Коротше, та вулиця, запам'ятати, следуюча вулиця вверх.
садова вулиця. Ага. Так що я не ходю. Ну, ми особо не стикались, бо там нам сказали не ходити, ми не ходимо, де міни. А хто ходив, той там зривалися і телята, і корови там у нас. Борщові живе. Парень, у нього куча коров, він їх на луг пускає, вони то їх розмінірують. Ходять аж звідтіля і аж сюди, аж до Липців. І де було замініровано, там теж вони і взірвалися ті корови, телята там. Весною було, що чоловік подорвався, ногу оторвало. Это да. А зараз ніхто ж ніде не ходить. Все позаростало бур'янами. Так що стараються менше де ходити. І взагалі ходити по деревні менше, то щоб менше видно було. Були ракети, коли впали, ну, сусідка каже, приїхали, наші забрали. В одних. В одній клубники була, а друга, значить, сусідів рядом лежала, друга торчала. Приїхали, коли нас освободили. Тобто вам розмінували на подвір'ї? Не, в мене нічого не було. Ясно. У мене було. Вон, сестра мені дзвонила з больших проходів. Один пішов, мужик пішов, каже, по гриби. Ну що, попав на розтяжку, ногу дірвало йому. Я лично не стикався, а тільки чув, що там некоторі дома там біля річки були заміновані. І міни були накидані, ці лягушки, чи як вони називаються. Коти взривалися на них. Там і мост через річку, бо вони взірвали і мін понакидували. Ну, вже потім порозмінірували все. Під час виявлення вибухонебезпечних предметів місцеве населення загалом вже навчене в цьому напрямку, тому вони відразу телефонують на телефон 101, залишають заявку на вибухонебезпечний предмет, після чого вона надходить нам. Ми виїжджаємо на ідентифікацію. Якщо заявка підтверджується, дійсно це вибухонебезпечний предмет, ми передаємо також на 101, що заявка підтверджена, після чого виїжджають група піротехніків для розмінування території. Ми бачимо, знаємо, проводимо часто інформування і спілкуючись з місцевим населенням, ми знаємо, що поля, ліса, річки дуже заміновані щільно, як мінами дистанційного мінування, так і мінами, які встановлюють вручну. Багато було випадків, коли люди підривалися на цих мінах, тому попереджаємо, бажано не ходити зараз, не відвідувати поля, ліси, пересуватися тільки асфальтованими дорогами та ходити в такі місця, де вже наші сапери провели розмінування. Рухаючись Харківщиною, я часто згадую Херсонщину. Такі самі зруйновані будинки в багатьох селах. І це ще раз доводить і нагадує нам, що руський мір всюди однаковий. Він всюди несе тільки руйнування і смерть. З Борисовки, Харківська область, Харківський район. Яка ситуація? У нас деревню розбили майже всю. Дома погорели, прильоти були великі. Ну, це тижні 2-3 назад було. Бригаду розбили, свинарник розбили. Ну, багато чого пострадало. Міни є, не взорвавшиеся, на дорогах торчать. Ну, покуди живемо. Що ще? Снаряди валяються. А ми тут були, що в мене телевізор упав на голову. То кришу знесло там, то, аби не сарач, у мене там гараж, і за гаража це воно волну придержало. Там сарачик розбило, то гараж розвалило. От тепер і криша тече, якщо тільки ось позавчора комісія приїжджала. Оце бігаю, год бігаю, ці документи збираю. То одної папіри нема, то другої нема папіри, і бігаєш ото. То туди, то сюди. От пильную рядом же ж деревня теж розбили от неділю назад. Пострадали люди, дома, птиця. Так що ми живемо прямо на границі, так що що ж. Скільки до границі у вас? Ну, в пильної до границі, я знаю, метрів 20, може 50. Ну, а від нас до границі, смотря, кілометр півтора. Ми думали тільки вивезти внука і правнука це мого, і назад вернутися. От я в чому стояла у грі, ну що, в чому дома ходить, і в тому виїхала. Я навіть курей не відкрила. Представляєте, моє состояние. Я всю життя прожила там, і вдруг я не можу, ми назад, а нам сказали, вже не їдьте, вже все, нельзя. А вернулись коли ви? 15 октября.
Уже от скоро год. І когда... які у вас перші враження були? Коли... Ну, я, во-первых, як вернулась, я упала около забору. Я цілувала землю всю, молила Богу, що я домой вернулася. Я ніколи не думала, що це так дуже тривожно, коли ти вийдеш і стільки пережити. Я так упала і... Мальбо, Господи, я думаю, то все було заросше. І сарай розвалило, а в сусіда взагалі там і вікна на ту сторону повилітали. Була теплиця, наче язиком злизала корову. Мене звати Валентина Абрикоса, саме на літературний псевдонім. То, що я написала, хоча, якщо не вірите, написала розказу, газету. Зараз вам покажу. Так що я писатель звісний. Тобто ви написали там оповідання про писала. Те, як відбувалася війна в Липцях, коротше говоря. Да. Тут було, да? Да. Я хотіла Сережки подарити, а його немає. Ота його розбомбило ще в прошлом году. Магазин мінімазок. Ну я вчора не балакала, він каже, що я забор зроблю, я не буду ремонтувати. Магазин, ось це. Там страшно було, там кирпич брала щебенку, да. Вибої не забували. Це що за звук? Повітряна тривога. Ми вже привикли. Хочу закликати наших мешканців Харківщини, да й всіх мешканців України не ігнорувати правила безпеки при повітряній тривозі. За ці півтора роки ми всі звикли вже до сирен. І багато громадян нехтують цими правилами. Нехтування правилами безпеки повітряної тривоги, на жаль, призводить до летальних випадків та тяжких поранень. Ми намагалися поспілкуватися з посадовими особами села Липці, але, на жаль, нам це не вдалося. Але те, що ми почули від місцевих мешканців і мешканок, допомагає нам зрозуміти, наскільки небезпечною є ця територія, ця частина Харківщини. І дуже радісно, що на цій території і на інших локаціях Харківської області ДСНС активно працюють і розміновують ці території.